Святковий концерт у театрі імені Шевченка завершив урочистості з нагоди 120-річчя відкриття трамвайного та 70-річчя тролейбусного руху в нашому місті. Водії, диспетчери, кондуктори – головні гості вечора. Саме їх у першу чергу вітали зі сцени. Для них приготували і концерт. Передовиків виробництва нагородили почесними грамотами. Також під час привітального слова мер іще раз поділився новиною про підвищення зарплати для робітників комунальної сфери. Зауважив, мова йде конкретно про підвищення ставки окладу вже із грудня цього року. Пообіцяли підняти нам зарплату з 1 декабря на 15%. Це вже щось. При нашей нынешней жизни поднятие заработной платы – это очень хорошо. Это будет очень замечательно, потому что, ну, как сказал нынешний мэр, чтобы привлечь людей к работе, это надо чем-то заинтересовать. Рада принимать участие в сегодняшней церемонии награждения. Всех коллег хочу поздравить с праздником. Рада слышать была мэра, верю в его обещания. Дівчинки, приходите к нам працювати в службу движення.